гурту «Жидан і собаки» вже не один місяць прописують роман з Христиною Соловій. І от на одному інтерв'ю у нього і запитали дещо. Зокрема, запитали, чи є у нього зараз кохання і чи є плани не на творче майбутнє. На що музикант відповів, що скоро він з Христиною Соловій запрем'єрять нову спільну пісню, вже зняли кліп і додав, це вичерпна відповідь на ваше запитання. Так, окей, вичерпна, якщо у тому кліпі буде відповідь на питання. Тому я чекаю. Хоча, знаєте, до речі, саме з кліпу ж і почалися розмови про те, що Сергій Жидан і Христина Соловій закрутили роман. Зокрема, з кліпу на пісню «Юність», який вийшов, ну, того року. У ньому артисти зіграли кохання, але чи зіграли? Отут-от пішли вже питання.